І ми не могли оминути теми, яка просто сколихнула всю країну. І це все відбувається у Львові. Як вже це назвали, велике судилище. Суд над народною депутаткою Софією Фединою та волонтеркою Марусею Звіробій відбувається у місті Лева. Нагадаю, що історія відбувалася таким чином, що Софія та Маруся, будучи в кав'ярні, записали відеозвернення. Вони мали онлайн-трансляцію і попереджали президента України Володимира Зеленського про наслідки його поїздки на схід, адже там розриваються гранати. Після цього президент України подав позов на дівчат. Зараз у нашій студії є народна депутатка від Європейської солідарності Софія Фадина. Ми вас радо запрошуємо. Доброго вечора. Пані Софія, доброго вам вечора. Ви одна з тих, якщо говорити про офіційне подання документів в суд, яка погрожувала Володимиру Зеленському. Зараз як ви бачите цей ваш онлайн-стрім і чи не шкодуєте про такі слова? 26 жовтня 2019 року. Президент Зеленський поїхав на передову у Золоте-4. Там дико нахамив захисникам України, ветеранам, які, на відміну від чотирьохразового уклоніста, в перші ж дні війни пішли захищати українську державність. Після цього оголосив про потенційне відведення військ, про яке усі аналітики сказали, що це є критично небезпечно. І коли ми з Марусею сказали, що не можна себе так вести на передовій, і відведення військ є небезпечне, на що є цілий ряд причин, і взагалі здавати Україну – це не припустимо. Президент Зеленський нацькував своє ручне ДБР і СБУ, по суті, на нас, щоб нас карали за слова. І, зокрема, якщо йдеться про мою кримінальну справу і про мою підозру, то слова «а знаєш, там стріляють», «а знаєш, там розриваються гранати», і хтось думає, що він безсмертний, трактуються як погроза вбивством президенту України, за що він хоче Марусі до 15 років ув'язнення, а мені від 5 до 8 років ув'язнення. Проблема лише полягає в тому, а я би казала, не проблема, а правда полягає в тому, що майже півтора роки опісля ми бачимо, наскільки наші слова були актуальними. І щодня, на жаль, зі смертю наших захисників від московських обстрілів, щодня з такими катастрофічними зводками з передової, а зокрема навіть із даними ОБСЄ, ми бачимо, що на ці позиції в Золотому, зокрема в Золотому, зайшли окупанти, що вони були укріплені, забетоновані. За даними ОБСЄ, саме на цих позиціях є заведені гради, які можуть при будь-якій нагоді накривати нашу територію. Тільки за липень місяць цього року ми маємо 9 загиблих захисників, понад 12 ми маємо поранених захисників, і президент Зеленський, як Верховний голова, Головнокомандувач, ані словом, ні в себе на сторінці офіційній, ні на сторінці приватній, не згадує про тих, хто віддає своє життя в захисті України, коли Зеленський скорочує армію, провалює оборонне замовлення, його до сих пір не існує оборонного замовлення, коли він займається репресіями бойових генералів, тільки задля того, щоб дістати Порошенка, а не задля того, що там щось трапилося, нагадайте, зараз справа генерала Павловського за закупку бойових катерів і за те, що генерал Павловський в 14-му році захищав Маріуполь, в той час як чотирьохразовий уклоніст гигикав в ДНР і ЛНР з підбитого українського танку. Це є справа генерала Марченка, це є справа генерала Мельника. До речі, всі справи заглохли вже. Це є справа проти Тетяни Чорновол, це є справа проти Сашка Погребиського, Антоненко, Кузьменко, Дугар. До речі, сьогодні річниця, п'ята річниця вбивства Павла Шеремета. І ми, сукупно зібравши це все докупи, ми розуміємо, що, напевне, найбільшою загрозою існуванню української держави самодостатньої – це є саме президент Зеленський. Я, до речі, сьогодні під судом наголошувала про ще одну шалену проблему, тому що ми маємо не тільки знищення армії з одного боку, заглядання в очі Путіну, а тепер вже й Китаю з другого боку, але ми маємо посягання на саму систему верховенства права в Україні і на основи демократії. Тому що саме вчора президент Зеленський натравив своє ручне ДБР на Верховний суд України, який посмів сказати, що от Зеленський порушив закон, видавши неконституційні укази щодо Конституційного суду. І я нагадую собі слова, коли Зеленський казав, що перед виборчою кампанією, якщо я хоч раз порушу закон, я піду. А тепер він порушив закон не один раз. До речі, ще варто задати і справу вагнерівців, злиту президентом Зеленським. А він не те, що не йде, він концентрує владу у своїх руках, щоби, маючи цю владу, бити
садити, репресовувати неугодних. І саме про це був сьогоднішній наш суд, на який потерпілий не з'явився. Пані Софія, я так розумію, що це вже буде вп'яте, коли суд переносить на жовтий місяць підготовче засідання. Володимир Зеленський ні разу не появився на слуханні. Я так, ви вимагаєте, аби гарант був присутній в судовій залі, а тим не менше, треба ж розуміти, що все-таки Володимир Зеленський, президент України, може бути цілком територично і зайнятий в цей час. Не вірите в те, що ця історія буде тягнутися просто з перенесеннями роками? Ну, сьогодні вдруге прийшла відписочка, що Зеленський має дуже щільний графік, тому не зможе прибути, хоча дата була узгоджена кілька місяців тому. Цікаво, що відписочка була підписана паном Смірновим з Офісу Президента. А до чого тут Офіс Президента, ми не знаємо, тому що заява про потерпілість була написана від громадянина України Зеленського Володимира Олександровича. Тобто він як громадянин мав би зараз повідомляти суд про ті чи інші речі. Для нас цікавим є те, що ми розуміємо, що Зеленський буде тікати від судів. Ну, зараз він втік в Грузію спеціально, щоб не прийти на цей суд. Але не було ані слідчого, ані прокурора. І це вже вдруге складається така ситуація. З одного боку, ми розуміємо, що вони відкараскуються від цієї справи, як можуть, так само, як і суд. Тому що це є маразм, а не справа. На жаль, вони не можуть цього зараз зупинити. Зупинити це можна було би, зокрема, якби Володимир Олександрович сказав, що видите, а я їх вже не боюся, тому давайте справу закриємо, я відкликаю свою заяву про потерпілість. Але з іншого боку, він не з'являється на суди, тому що ми будемо задавати незручні запитання. Незручні запитання щодо державної зради, щодо вбитих військовослужбовців, щодо, до речі, і це треба задавати, пенсій, тарифів, репресії наших підприємців, неоподаткування олігархів, але спроби стягнути з кожного громадянина України не тільки по 5%, а все, що можна стягнути. Це так званий ресурсний законопроєкт, який зараз на другому читанні в Верховній Раді. І люди виходять щоразу більше. Люди потребують не просто якихось відповідей, але вони хочуть, щоб Верховний Головнокомандувач був Верховним Головнокомандувачем, а не Верховним репресатором чи тим, хто займається великим судівництвом чи крадівництвом. Вони хочуть, щоб в Україні був президент і був лад, зокрема те, що він обіцяв. І всі ці питання ми задаємо на кожному Божому суді. В нашій студії є юрист, депутат Львівської міської ради від Європейської солідарності Володимир Марусяк. Пане Володимире, як юриста хотілося б почути вашу думку. Наскільки типовим взагалі для судочинства в Україні є таке постійне перенесення засідань? Так? Як ви вважаєте, про що це може свідчити? І чи, розуміючи контекст справи, вірите ви, що ми колись почуємо вирок суду, чи дійсно вона просто потоне в оцих багаторічних судових оцих от речах, тяганинах? В порядку, маю на увазі зі сторони обвинувачення прокуратури, то ти з високопіднятою головою підходиш і говориш, в чому звинувачують ту чи іншу людину. Якщо зі справою не все в порядку, так, то ти стараєшся якусь справу перенести. Чому? Тому що є суспільний резонанс. Люди приходять, підтримують, так, і десь не хочуть прокурори на очі потрапляти тим людям, так, і дивитися в очі. Тому що насправді місцями стидно за те, що пише. Тому що папір витримає все. І те, що написано в обвинувальній акті, тобто я як юрист, ну насправді не витримую критики, щоб якось підібрати слова. По-друге, дуже є поширена практика, коли затягують саме справу зі сторони обвинувачення через неякісні справи, через те, що вона є політично заангажована, через те, що це є намір політичного переслідування. І ця справа – це одна з яскравих прикладів. Ну і третій важливий момент. В кожній справі, практично в кожній, є потерпілий, так? Тобто, і в даному випадку це дійсно президент, так? Тобто, який не з'являється, або уповноважений представник. Тому, скоріше за все, і з точки зору юридичної, і навіть людина, яка не має юридичної освіти, може зробити висновок, що справа шита так званими білими нитками, так? Тобто, не з нею не все в порядку. Але ми надіємося на все ж таки об'єктивну судову владу, яка, незважаючи на затягування справи, поставить крапку, так? І виправдає вказаних осіб, оскільки в їхніх діях точно відсутність слід злочину. Сьогодні Ірина Герасимова.
Ващенко сказала слушно, що справа шита зеленими нитками. І я хотіла би додати, що от Маруся сьогодні в коментарях суду, вона зазначила дуже важливий момент. Її запиталися, коли ця справа буде завершена, коли ми нарешті поставимо крапку. І Маруся сказала, що справа в судах не поставить крапку, а крапку може поставити український народ. Саме тому ми почали ставити цю крапку сьогодні на віче під судом. Ми пред'явили Зеленському наразі 6 обвинувальних актів. За нашу справу, за справу Шеремета, за справу вагнерівців, за справу Чорновол, за справу Марченка, за справу Павловського. Будемо готувати і далі саме ці от моменти. Також мені дуже сподобалося, сьогодні якраз був фаховий коментар в Фейсбуці під нашим стрімом з підсуду. І там люди сказали, що, напевне, треба клопотати у суді щодо силового приводу потерпілого до судової зали. Ну, наскільки це законно, у нас є юристи, можуть сказати, та це законно. Ну, якщо він злісно не з'являється, то вже щось треба придумати. Зважаючи на те, що це просте. Ну, справді, з точки зору закону, ми потерпілого не можемо перевести в суд, максимум це штраф. Ну, такий у нас закон. Пані Софія, ми вам дякуємо. Дякуємо, що мали можливість прийти до нас в студії Народного Я, користуючись нагодою, також сьогодні хочу подякувати і вам за підтримку, і за підтримку усім добрим людям, які сьогодні були під судом. В єдності наша сила, і якщо ми будемо одне одного підтримувати, ми явно зможемо перебороти всі проблеми. Дякую. Дякуємо. Це була Софія Федина, народна депутатка України від Європейської солідарності.